Тріщини у залі, спальні та кухні. Цими вихідними рівнянин Мирослав Кроль прокинувся не від дзвінка будильника, а від звуку паперу, який рветься. Десь приблизно о 9-10 ранку почала тріскати стіна. Можливо, якби не була вона оклеєна шпалерами, то я й не почув би цього тріску. Але папір рвався, це було добре чути. Це протягом 2 годин утворилося буквально на очах, вона туди йде вниз до підлоги. Чоловік додає, з-під шпарин почала сипатися штукатурка. Тепер Мирослав ще більше боїться спати у власній квартирі. Адже тріщини, які виникли на кухні 2 роки назад, почали розширюватися. Майже зімкнулися з тріщиною з іншої стіни. Тобто виросли в довжину і трохи та ділянка, що біля самої капітальної стіни, розширилася. Вона була тоншою, не була такою діркою. Така ж неприємність спіткала не лише Мирослава, а й його сусідів. У 89-річної Анни Хваєвської тріщини пішли теж по стіні в кухні. Як почали ремонти собі робити кожний, то ж магазини все викидають, що почали тріскати стіни. В іншої сусідки, пані Віри, ситуація не краща. Стіни почали тріщати ще 7 років назад, коли в одній із квартир нові власники робили ремонт. Жінка вже назбирала стос документів. Каже, звертатиметься до суду. Спочатку я пішла в ЖЕК. ЖЕКа мене направили туди. Звідтіля вони вже ж комісію, ці взяли комісію з водного, там є ці вони, боже, я не знаю, його фамілія. Вони дали заключення, що це не від цього, що може гризуни. Сусіди впевнені, нові тріщини з'явилися внаслідок того, що поверхом вище тиждень назад почали робити ремонт. Там, за їх словами, знесли перегородки. Самі будівельники це заперечують. Ну, це ми наоборот тріщини убираємо. Це зносити стіни чи як? Ні, де ж тут стіни зносити? Ага, тут приміщення таке і було. Ремонтуємо перекриття. У профільному управлінні про ситуацію не знають. Та й кажуть, мешканці до них із своєю проблемою не зверталися. За останні роки управління міста будівельної архітектури не надавалися жодні документи на якісь виконання будівельних робіт за вище згаданою адресою, а саме Симона Петлюри, 7. Також мені відомо, бо я спілкувався з заступником начальника управління державного архітектурно-будівельного контролю. Він каже, що також за останні роки ніякі дозвільні документи не бралися. Він додає, від чого саме виникли тріщини в приміщенні, невідомо, оскільки на місце повинна виїхати комісія, а запросити її до себе може лише власник помешкання, де ведуться роботи. Стверджувати важко, що це тріщини з'явилися конкретно від тих будівельних робіт, але є високий відсоток ймовірності, що саме після цього виконання будівельних робіт такі тріщини з'явилися. Тож поки що мешканцям будинку радять збирати документи та звертатися в профільне управління, бо ж не виключено, що тріщини можуть збільшитися до катастрофічних розмірів. Анастасія Боднарська, Євген Мирончук. Новини Рівного.